20 років 66-річний кропивничанин Микола працює у таксі. Він колишній військовий, таксувати почав, щойно вийшов на пенсію. Возив пасажирів не лише містом, а й за межі області. Найдовше замовлення виконував у Краснодарський край ще до війни. Цікаво, з людьми спілкуєшся, кожен по-своєму, все дуже цікаво. Не сидіть же дома, оце руки зложить, ждати миру. Так би пішов би воювати, але вже пізно. Чоловік каже, щоб працювати в таксі, треба добре знати місто. Навігаторами ніколи не користувався. Має карту, яку намалював сам ще на початку роботи. Тут позначена кожна вулиця та розташування будинків, а ще підказки, як краще заїжджати в конкретну місцевість. Карта міста. Це сам робив. Це відколи вона у вас? Ну, це 20 років вже. Так ви десь макет взяли чи як? Ну, бачите, сам рисував. Це дома. Жадова Попова, номер дома, корпус. Майже кожну новорічну ніч Микола проводив на роботі. Каже, свята – гарний привід заробити. 20 років назад було до 1000. Тоді зарплати були, пенсії 700-800 гривень. Згадує, раніше його професія була ще й небезпечною. Раніше було дуже багато нападій на таксі. Дуже багато було нападіння. А що? Ну, такий народ у нас був. І оце ж нуль так по радіостанції крикнув. І потім летять всі. Хоч хто-нібудь дорожню ударить, а міліція не тримає нікого. А що таке нуль? А нуль – це значить нападіння на водителя. Цьогоріч в святкову ніч Микола не працюватиме. Каже, пора відпочити, та й війна разом з комендантською годиною не сприяють гучним гулянням. Втім, для колег, які будуть працювати, має побажання. Хочу всім таксістам міста Криворада побільше заробітку в нову ніч, поменше холостого пробігу, і щоб клієнти були цікаві, знали, от куди їдуть і куди їм їхати. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.